стильна та бездоганна, розкішна та сексуальна, витончена та ексклюзивна. Шуба від салону шкіри та хутра «Міра», що на проспекті Яворницького, 46. Основа колекції «Міра» з більше ніж 500 моделей, хутряні вироби з норка, страгану, пестя, а також модні комбінації різного хутра або хутра і тканин, дублянки, шкіряні вироби для жінок та чоловіків. Новинка – неймовірно привабливі теплі пальта, оздоблені цінним хутром різного кольору. Асортимент салону задовольнить будь-який, навіть найвишуканіший смак. Вибір шуб з оригінальним кроєм і чіткими силуетами дійсно великий. Гармонія кольорної гами, чудове виконання роблять всі моделі від «Міра» завжди сучасними і стильними. Кожна річ салону «Міра» дарує можливість потонути в ніжних обіймах хутра, знаходячи нескінченне почуття гармонії, тепла і розкоші. Салон «Міра» давно завоював визнання серед поціновувачів хутряної розкоші своєю бездоганною якістю, вражаючим різноманіттям та привабливою ціною. Адже при край демократичних цінах у салоні «Міра» постійно діють акції та розпродажі. У цей святковий сезон вражаючи до 60% знижки на весь асортимент. Салон шкіри та хутра «Міра». Ми знайшли саме ту грань, яка найкращим чином поєднує в собі зручність, ціну, якість і моду. Завітайте, проспект Яворницького, 46.